TOS-1A dan MLRS Grad Rusia membakar posisi angkatan bersenjata Ukraina di Tonenke. Tonenke sebuah desa di Ashnufata Rayon di Oblast Donetsk di timur Ukraina. Jaraknya 23,5 km barat laut dari pusat kota Donetsk. Dalam rekaman, kecil peluang musuh di area ini bisa bertahan dari serangan roket pembakar matahari dan peluncur roket ganda MLRS Grad Rusia. Total kerugian Ukraina akibat serangan ini belum dirinci. TOS-1A adalah sistem peluncur roket peluru berbentuk tabung yang dirancang dan diproduksi oleh Rusia. Nama lengkapnya adalah TOS-1A Solnsepek, yang secara harfiah diterjemahkan sebagai pembakar matahari. Sistem ini digunakan untuk mendukung operasi militer dan memiliki kemampuan untuk mengatasi target di area yang luas. TOS-1A menggunakan peluncur roket tabung yang dapat membawa roket berisi bahan bakar pembakar dan hulu ledak termobarik. Roket ini dapat diarahkan ke target dengan akurasi tinggi. Roket yang digunakan TOS-1A biasanya mengandung bahan bakar termobarik, yang menciptakan ledakan yang panas dan merusak, efektif terhadap pasukan musuh dan struktur bangunan. TOS-1A umumnya digunakan dalam peran serangan yang mendukung operasi militer. Misalnya, mereka dapat digunakan untuk membersihkan area dari pasukan musuh yang terkonsentrasi atau untuk melawan posisi pertahanan yang sulit dihancurkan dengan senjata konvensional. TOS-1A dipasang di atas kendaraan beroda Caterpillar, atau kendaraan lapis baja untuk memberikan mobilitas dan perlindungan kepada sistem ini selama operasi. TOS-1A dapat digunakan dalam berbagai situasi, termasuk konflik militer konvensional dan tugas-tugas anti-teroris. Sistem ini telah digunakan oleh Angkatan Darat Rusia dan juga diekspor ke beberapa negara lain. Pasukan Rusia mengklaim menghancurkan lebih dari 15.000 kendaraan udara tak berawak Ukraina sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina, demikian pernyataan resmi Kementerian Pertahanan Rusia 12 Maret 2024. Secara keseluruhan, target-target berikut dihancurkan sejak dimulainya operasi militer khusus: 577 pesawat tempur Ukraina, 267 helikopter, 15.080 kendaraan udara tak berawak, 484 sistem rudal permukaan ke udara, 15.428 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.237 kendaraan multipel. Peluncur roket, 8.369 senjata artileri lapangan dan mortir serta 19.608 kendaraan bermotor militer khusus, kata Kemenhan Rusia dalam pernyataan resmi. Pasukan Rusia menghalau 4 serangan Ukraina di daerah Kupiansk selama sehari terakhir. Pasukan Rusia menghancurkan peluncur roket ganda Vampire buatan Ceko, 2 senjata artileri self-propelled Caesar buatan Prancis, sistem artileri bermotor Gvozdyka, Howitzer D-30, dan senjata artileri M101 buatan AS. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga, belum ada tanda-tanda perdamaian. Angkatan bersenjata Ukraina melansir selama sehari terakhir 72 kontak senjata terjadi di sejumlah titik. Rusia melancarkan 8 serangan rudal dan 114 serangan udara, melakukan 107 serangan dari sistem salvo roket. Rusia kembali menyerang Ukraina dengan 22 UAV tipe Shahed. 17 UAV serang dihancurkan oleh kekuatan dan sarana pertahanan udara Ukraina. Angkatan Udara Ukraina menyerang 8 titik konsentrasi personel, persenjataan dan perlengkapan militer serta 1 titik kendali Rusia. Unit pasukan rudal merusak 2 area konsentrasi personel, senjata dan peralatan militer, kompleks rudal anti-pesawat Buk, M1 dan kompleks radar anti-baterai, Zoopark, 1L219.
Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 12 Maret melaporkan, Rusia total kehilangan 425.890 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 910 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Rusia juga total kehilangan 6.747 tank, 12.901 kendaraan tempur lapis baja, 13.870 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.522 sistem artileri, 1.016 sistem peluncuran roket ganda, 713 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.184 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Дорогі українці, українки, сьогодні більшу частину дня військові, воєнні питання. Перша ставка. Детальні доповіді щодо кожного напрямку на нашому фронті від Куп'янського до Херсонщини. Главком, начальник Генштабу, командувачі за напрямками, Міністерство оборони. Зараз військові працюють над стабілізацією наших позицій на фронті. І це в умовах, коли постачання від партнерів все ще суттєво обмежено. Я дякую кожному солдату і командиру, усім нашим воїнам, які забезпечують нашу оборону, наші фронтові дії своєю силою та стійкістю. І дякую кожному підприємству тут, в Україні, і усім спільним виробництвам з партнерами за незмінне нарощування нашого власного постачання, за таку потрібну зброю для нашої незалежності. Дрони, снаряди, гармати, техніка. Також на ставці була доповідь щодо будівництва фортифікації, більш ніж 2000 кілометрів завдань, зміцнення вже створеної фортифікації та створення нової, щонайменше 3 лінії нашої сили, розроблені відповідно до загроз. Усі необхідні ресурси задіяні, і це персональна відповідальність урядовців, обласних керівників та військових за результат. Результат має говорити сам за себе, своєю надійністю для кожного солдата. Були сьогодні на окремій доповіді головком Сирський, міністр оборони Умєров, і щодо поточної ситуації на фронті, і по плануванню наших дій. Жодного місця спокою для окупанта не повинно бути. Обговорили сьогодні підготовку до наступного засідання у форматі «Рамштайн» та ключові акценти нашої комунікації з партнерами щодо зброї та снарядів. Також на окремій доповіді був керівник ГУР Буданов. Кілька питань, передусім військові плани Росії, не лише проти нашої держави, проти інших народів теж. Спільне завдання світу зараз збити цю хвору путінську фантазію, що у нього нібито є час для продовження війни. Можливо, він посилить мобілізацію після імітації виборів зараз у березні, мобілізацію росіян, але мобілізацію ресурсів і фінансів, залишків російських зв'язків зі світом ми маємо обмежити ще більше, ще жорсткіше. І кожен, хто цінує життя свого народу, має цим займатися. Кожен лідер. Дякую всім, хто допомагає. Сьогодні провів кілька нарад з урядовцями, фінансово-економічний блок нашого уряду та Національний банк щодо стану нашої фінансової системи. Забезпечуємо стійкість і надійну роботу фінансових інституцій. Обговорили також бюджетну роботу цього року. Я вдячний усім підприємцям, які працюють та платять податки, зберігають робочі місця. Цей період нашої максимальної концентрації, максимальної нашої ініціативи, щоб саме Україна визначила справедливе закінчення цієї війни. Можемо вистояти, мусимо перемогти. Слава усім, хто б'ється і працює заради України і українців. Слава усім в світі, хто захищає справедливість. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.